кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю. Одказую – ні. Тільки ж як сяду край тебе, серденько мовчиться, заб'ється. Дивлюся на тебе, не можу одвести очей. І хоч з тобою розстанусь, то в думці моїй зостається, наче жива твоя постать і кожне слово з речей. Я часто у думці з тобою великі розмови проваджу, і світять, як мрія, мені твої очі, ці зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зваджу, коли б ти спитав, чи кохаєш, чи я б тобі мовила ні.